терористи продовжують стріляти і по мирному населенню. Зокрема, на приморському напрямку під вогнем опинився населений пункт Чермалик. Напередодні окупанти випустили там кілька снарядів, а також гатили з кулемета. Що з мешканцями, дізнавався Денис Розенков. От по селу, от тільки що були дві машини. Здесь по сусідству, прямо в огороді, пав снаряд. Селище Чермалик розташоване на березі річки Кальміус. По той бік вже територія підконтрольна російським окупантам. Люди тут вже майже звикли жити, оглядаючись, затуляти вікна металевими листами від дрібних осколків та намагаючись не з'являтися на відкритих вулицях біля річки. Адже нетривалі обстріли, здебільшого зі стрілецької зброї, тут фактично щодня. Постоянно, і по вечорам, і днем на нашій вулиці. Ми сиділи в огороді, лазили, буквально теж дерев'я були всі цілі, так от ветки посечені. Муж говорить, ну, хто би їх поламав, це явно осколками. Як кажуть місцеві жителі, бойовики та російські окупанти випускають автоматні та кулеметні черги по селищу просто для розваги. Напередодні від влучання трасуючих куль повністю вигорів контейнер, який використовував як магазинчик для продажу одягу. Позвонили мені, наверное, минут 27-го, що з контейнера йде дим. Ну, я заключив бігом сюди. Коли прийшла, тут вже дим валить вовсю. Я тільки успіла відкрити двері і відскочити в сторону. Пожарка вже під'їжджала, пламя вже вилетіло на вулицю. Людей врятувало лише те, що обстріл був зранку і біля магазину нікого не було. Пожарники сказали 7,62 пуля трасируюча. Не вставляли, мерили, смотрели, як йде направлення. Від будинку пани Галини снаряд розірвався всього за 20 метрів. Сталося це також напередодні близько 5 вечора. Жінка була вдома, а на ганку грався її 5-річний онук. От вчора був тут, він навіть знає, що потрібно лечь на пол, що потрібно лежати. От вчора, от як упала там рядом, він лег на пол. Осколки були тут прямо возле машини. Будинок Галини на околиці Чермалика та ще й на вигині річки. Тож, як каже жінка, прилетіти тут може одразу з трьох боків. Ну, коли успіваємо в підвал, а коли не успіваємо в домі, іщемо двійну стінку. За двійною стінкою прячемося. Як розказує пане Галина, звикнути до такого життя неможливо. Як неможливо і зрозуміти, навіщо окупанти продовжують обстрілювати її будинок та оселі сусідів. Адже жодних військових підрозділів тут немає. Кожен божий день, кожен день от це у нас такі стрільбища. Не знаю, откуда стріляють. Тяжело, дуже тяжело, ребята, це ужас. Наслідки та масштаби руйнувань наразі оцінюють українська сторона СЦКК та спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. За результатами оприлюднять дані, з якої саме зброї було здійснено черговий обстріл селища. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV.